записав відео про те, що жінка надихала чоловіка, він заробив багато грошей і пішов від неї. Ну, взагалі, сценарій такий: жінка перевіряється тоді, коли в чоловіка нема грошей, а чоловік перевіряється тоді, коли він має багато грошей. Бо тому що, ну, знаєте, коли тобі нема за що погуляти, то тобі важко жінку собі знайти. Ну і от дівчина одна написала, тобто я задав питання, чи хочемо ми забезпечувати жінок, да, щоб чоловік забезпечив. От жінки відповідають: ні, не хочемо, ми самі заробляємо, хочемо мати самі купу грошей. От тим паче, що я розповів, да, що якою би ти класною була, ця історія була про жінку-мільярдера. Жінка виростила мільярдера, і він від неї пішов. Ну і жінка каже, а на що мені такий сценарій? То з нього вкладаєшся і так далі. То жінка сама включається в робочий сценарій, вдіває штани чоловічі і починає заробляти гроші. Є чоловік і є жінка, і двоє в штанах. Розумієте як? Вони не можуть побудувати стосунки, тому що жінки не виконують своїх обов'язків, чоловіки своїх. Я не звинувачую нікого, я вам просто реально показую картину, що про те, що ми не вміємо будувати стосунки.